Дмитро Довгун відвоював 3 роки в АТО та ООС. А після повномасштабного вторгнення рік захищав країну під Ізюмом і в Бахмуті. Зараз чоловік займається волонтерством. Утім, нещодавно розпочав власну війну з владою рідного села Партизанське. Він проти його перейменування на Орільське. Сказали, що входить до казацької паланки. Колись була казацька паланка Орільська. І ми туди не входили. Це теж вже не сходиться. Назва Орільська нам не підходить. Потім є Орільська річка, вона іскусственно создана, копана річка тут вона поруч тече. Тобто вона теж нам не підходить. Однак процес вже розпочато. Місцева влада надіслала рішення про перейменування до Верховної Ради. Та Петро впевнений, ця процедура була проведена не з одним порушенням. Зокрема, за нову назву проголосували всього 114 жителів з 1500. По законодавству треба більшість, це 50%. І от вони по законодавству неправдиву ложну інформацію надали в газету, і там було напроти Орільського 50% жителів за перейменування. Тобто там була ложна інформація, старостаті вони сказали за 10%, це 114 жителів, це досить. Тобто вони маніпулюють законом так, як їм потрібно. Та за законом опитування не обов'язкове. Тонкощі процедури журналістам відкритого роз'яснив Богдан Короленко, співробітник Українського інституту національної пам'яті. За його словами, проведення місцевого референдуму передбачається лише коли йдеться про перейменування населеного пункту за загальною процедурою. Відповідно до закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізації топоніми передбачає спеціальний алгоритм перейменування. В законі сказано в статті 8, що органи місцевого самоврядування проводять консультації. Жодних консультацій із жителями проведено не було, стверджує Ганна Пухова. І додає, про результати голосування дізналася з газети. Нарушили наше конституційне право, ми не знали цього і не брали в цьому участі. І взагалі, чого до відома людей, це не було поставлено. Ну і почали ж ми оце діло писати. А написали петицію. За 2 дні зібрали 650 підписів на більш ніж 30 сторінках. У самій петиції заклик до Верховної Ради залишити стару назву села або хоча б українізувати її. Ну, хай би український партизан, а я щось так мені прийшло на думку. Новопартизанське, нова епоха, нове сторіччя. Перейменовують село згідно з законом про декомунізацію. У Інституті національної пам'яті кажуть, назва Партизанське походить від колгоспу «Червоний партизан», що діяв в інтересах радянської влади. Село в 30-х роках мало назву Миколаївка-2. І, відповідно, в 30-х роках було створено колгосп «Червоний партизан». Утім, насправді село назване не на честь червоних партизанів, запевняє Катерина Іванівна. Жінці 87 років. У минулому вона працювала на найбільшому підприємстві села. Каже, саме воно організовувало перейменування. Село називалося оце Жальбовка. Ось тут комбінат железобетонних конструкцій. Вище наше начальство, директор, як там, бо з города приїхали ж сюди. Рішили вони перейменувати. Тоді запропонували 2 назви – «Зелений гай» або «Партизанське», розповідає пані Катерина. То я питала, а чого так, що ну, тут? Вони кажуть, тут раніше було багато партизанів. Отак казали. Ну, не було таке, щоб червоні чи які. Там хтось придумали сільсовет, тут ніякого сільсовета не було. Більш ніж 50 років тому Катерина Іванівна голосувала за назву «Партизанське», тому що її батько також був партизаном і воював протягом усієї Другої світової. Виступає зараз жінка і проти перейменування села на Орільське. Каже, нічого не знала про опитування та його результати. Що на звинувачення жителів відповідає влада? Чи були їхні дії законними? Та чи вплине петиція на перейменування? Відповіді на усі ці запитання у другій частині цього розслідування. 22 лютого у випусках новин на відкритому. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».